збирали коріння, шишки, ялинки, хвою суху, ще живу саме коро дерев. Біля станції метро «Університет» проходить акція «Непораховані з 1932-го до Дня пам'яті про жертв Голодомору». Студенти Української академії лідерства приготували 30 літрів супу, каже співорганізаторка Катерина Храпович. Цей суп, похльопка, дослідники наводять на 4,5 мільйонів осіб. Приходьте до нас, у нас є щодні українці в суті. Приходьте, будь ласка, до нас, ви зможете це спробувати, щоб відчути. Щоб вижити, українці їли все – жолоді, шишки, листя, кору і трагу. Дуже гірке, мені дуже не подобається, я в шоці. Якщо люди таким могли харчуватись і себе прогодовувати, бодай, тиждень, то це чудо. Таку акцію в Харкові проводять вдруге. Перехожим роздають листівки та сухарі. Ми хочемо не лише дати відчути на смак жахіття Голодомору, а й показати їх. Тут сухарі, вони символізують те, як намагались вижити наші співвітчизники під час Голодомору. Дуже сподобалось, що цей шматочок хліба і хвоя створює відчуття присутності. Хоч здалеку, але однаково воно є. Україна повинна їсти, вона не може бути голодною. У нас золота земля, у нас трудолюбиві люди, у нас дуже роботящі. Ми повинні ситі бути, ще й покормити всіх, хто би прийшов до нас голодний. Під час акції – перформанс. Завищені плани заготівлі хліба в державі, депортації, ув'язнення в концтабори, розстріли, які стали причиною голоду, радянський режим застосовував лише в Україні та на Кубані. О 16-й годині на Майдан Свободи принесли лампадки та квіти. Так почали акцію «Запали свічку». Вшановують пам'ять жертв Голодомору. Вічна пам'ять зі святими упокой Христе. До акції приєдналося близько 50 людей, говорить рішниця поліції Харківщини Ольга Грабар. Альона Рязанцева та Юрій Лаврененко. Новини на Суспільному. Харків.